Сталося так, що в дні, коли ми знімали цей фільм, у місті відбувався перший міжнародний фестиваль дитячої творчості телебачення і преси Золота осінь Славутич. Сюди з'їхались кілька сот юних талантів з України і всіх країн СНД. Подія ж, звичайно, для невеликого міста не аби яка, але не винятково. Чи то гостинний характер Славутичівців дався в знаки, чи то батьки міста виявились напрочуд далекоглядними, та вистав Славутич місцем досить популярним серед вчених, літераторів, артистів. Тож зустрілися з тобою, не набудеться зустріч і повернеться знову до допомоги. Среди других звезд приехала, а нет, прилетела на фестиваль до Славутича и знаменитая рок-группа Нана. Відомі артисти не тільки посміхалися шанувальникам та роздавали автографи. Увечері відбувся великий концерт. Тим часом у затишного будинку Куликових своє свято. Денег, э, Мишечки. Мишечки, -то Я поздравляю тебя, моя лапочка. <проб> сколько, тебе сколько тебе годиков? Сколько тебе годиков, Миша? Сколько годиков? Сколько свечек? Сколько тебе и годиков? Вот. Ну, ну, сколько ну сколько что еще? надо делать со свечками? Дуй. Дуй, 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 дуй. Сильнее, дуй. Привет, Я все вес... дам. Не успеваем. Самый красивый цветочек тебе. Так что, воду не надо? С зелененьким и с беленьким скорее Лучше посчитать там Лариса и ее человек Олег назвали своего сына Михаилом на честь дедуся. Это ж твой фотоаппарат, что тебе дедушка подарил. Фотоаппарат. Теперь у тебя есть свой фотоаппарат. А ну-ка, фотографируй меня. Дед, сфотографируй дедушку сфотографируй. теперь. Дедушку Мишу сфотографируй. А с Катюшей? Вы это Так я, я уже в где-то улыбаюсь, улыбаюсь. Там птичка улыбает, да? Да, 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 да. Ты хоть один глаз прикрой. Так видно, ничего не Цікавий факт. За кількістю шлюбів та рівнем народжуваності Славутич лідер не тільки в Україні, а й на всій території європейської частини колишнього союзу РСА. На 26 тисяч населення майже 9 тисяч дітей. От так, давно на станції, нам предоставили таку можливість вибрати жилье себе. Вот мы ходили по Славутичу, по Славутичу выбирали коттедж себе. себя. Вот. Можно было выбрать любой коттедж. Вот. Мы смотрели и Прибалтийский, смотрели и закавказские все коттеджи, и э, российские здесь коттеджи есть. Всем все были хороши. Вот. Но когда я зашла вот в Киевский, вот, меня поразила кухня. Когда я увидела масштаб этой кухни, вот, я уже про все остальные коттеджи не хотела и думать. Я сказала, говорю, не надо мне ни три, ой, в смысле, ни четыре, ни пять комнат, мне нужен именно этот коттедж с этой кухней. Вот. Мне кажется, любовь нужна во все времена. И на все времена. И вообще без любви, мне кажется, прожить нельзя. Людина, живая верою, надею и любовью. Вірую, що все лихе минеться, надією на краще, любов'ю до всього сущого, до батька з матір'ю, коханої дітей, до рідного краю, його землі, води, повітря, сонця. Що ж, щасти тобі, юне місто! Как пацана девшини, белым цветом колына рясна, цвекалыми коханя.